Зараз з нами Ілля Соколов, це військовий з Ізраїлю. Пане Ілля, ми вітання вам, наше вітання вам. Вітаю вас. Ми чули вже заяви про те, що Ізраїль переходить в наступ, і сектор Гази не буде більше таким, як він був колись. Про що це говорить? Що все, не буде більше сектору Гази? Ні, чому? Він буде. Але зараз, коли туди будуть заходити наші хлопаки, то я вважаю, що вони там залишаться. І там буде, як це було десь 20 років тому, постійно знаходитися ізраїльська армія. Зрозуміло. Яка зараз ситуація взагалі? Дивіться, питання дуже просте. Відео, які надходять зараз з Ізраїлю, вони шокуючі. Зрозуміло, що в Україні ми це вже бачили. Ми бачили на початку повномасштабного вторгнення. Ми бачили це все, коли звільняють наші хлопці, звільняють окуповані місця. Ми це бачили. Терор, вбивства, катування і тому подібне. Але зараз відбувається в дуже такий, знаєте, стислий термін. Буквально за кілька днів шокуюча. Кожне відео шокує, особливо це, де говориться про вбитих дітей. Все ізраїльське суспільство зараз об'єднане єдиною метою – врешті придушити цей терор. Але наскільки ізраїльське суспільство об'єднане? Давайте згадаємо, що там були певні політичні непорозуміння. Так, звичайно, це було, але коли почалась велика війна, всі про це забули та всі зараз їдуть воювати, всі готові допомагати один іншому, та жодна людина не говорить зараз про політику зовсім. Ліві з правими, праві з лівими, всі зараз їдуть на фронт, та всі зараз допомагають, як можуть. Ми бачимо інформацію про те, що з'їжджаються до Ізраїлю з різних країн люди, які повертаються до війська, йдуть воювати. І бачимо просто темпи мобілізації, вони справді вражаючі. Так, звичайно, за два дні було призвалося десь 200 тисяч людей, та на даний час йде мова про призив ще 160 тисяч. Не можу не запитати про питання. Ізраїль, він не був повністю, знаєте, однозначний до ставлення до України. Ну, тому що там різні були заклики, лунали, і про допомогу там лунали. І стосовно, знаєте, були такі собі русофільські настрої. Яка ситуація зараз? Як Ізраїль ставиться до Росії, якщо врахувати, що зараз про це кажуть, що, скоріш за все, за Хамасом може стояти в тому числі і допомога Росії? Знаєте, дуже цікава річ. Вчора один з ведучих ізраїльських журналістів, Амід Цегаль, у своєму блозі опублікував такий текст, що зараз Ізраїль повинен повернутися обличчям до України, тому що стало відомо, що Росія з Іраном, і Росія може бути причетна до цього, що зараз відбувається в Ізраїлі. Це дуже відомий журналіст, якого слухають. Це було десь у 12 годині ночі. І як цю інформацію сприйняли в Ізраїлі? Дивіться, зараз всі говорять тільки про війну. Так. Але щоб про те, щоб це почали розмовляти про це, та це почали писати, це теж має дуже велике значення, я вважаю. Тобто ви думаєте, що ставлення до Росії зміниться в Ізраїлі? Так, я вважаю. Зрозуміло. Ще запитаємо про пакет військової допомоги. Ви чули про те, що Байден хоче об'єднати в один пакет допомогу і Ізраїлю, і Україні. Як ви до цього ставитесь? Я не знаю, що про це відповісти, тому що зараз нам потрібна тільки артилерія. І це про те, що я знаю. Можливо, я про щось прослухав, про щось не знаю. Я не знаю, що на це відповісти. Я нічого не хочу вигадати. Так, на сьогоднішній, на цей момент поки що існує, знаємо, що з півночі були намагання зайти з території, я так розумію, що Хизбула хотіла зайти, не вийшло терористів. Так, я зараз на інший телефон отримую повідомлення, що Хизбула признала, що то були вони, що вони запустили 13 ракет по маленькому місту Шломі, який знаходиться на границі з Ліваном. І вони взяли на себе відповідальність про це. Але про те, що ще знаю, що зараз йде більше, наші танки та авіація атакує якісь прикордонні райони з Ливаном.
Це те, що я отримую на інший телефон зараз. Тобто ви зараз кажете про те, що відбувається бій на кордоні з Ліваном? Так, що наші хлопці знищують інфраструктуру Хізбали на границі з Ліваном. Що бій вже закінчився, але наші танки продовжують знищувати всю інфраструктуру на границі, на кордоні з Ліваном, перепрошую. Яка, на вашу думку, є небезпека вторгнення, масштабного вторгнення, не якихось окремих терористичних груп, а велике вторгнення з території Лівану? Може бути така ймовірність? Так, звичайно. Якщо це буде, то бої будуть у Хайфі, Тель-Авіві, десь за 2-3 дні. Зрозумію. Якщо вони підуть отак, то бої вже будуть не на кордоні, а десь у Хайфі, між кордоном. З Лівану до Хайфа десь 50 кілометрів, я вважаю, до Тель-Авіву ще 70, але це 90% бої будуть вестися десь у Тель-Авіві. Пане Ілля, прийміть від нас, від мене особисто, побажання, безумовно, перемоги. І, напевно, ви бачили, що Київ, він вивішував ізраїльські прапори, таким чином висловлюючи так, підтримку. Отже, я не помилюся, якщо скажу, що Україна зараз з Ізраїлем і бажаю вам перемоги. Дякуємо вам. Дякуємо. Дуже приємно чути. Ілля Соколов зараз був з нами на прямому зв'язку. Це військовий з Ізраїлю.